ми вже на нашій кухні, і ті, хто щойно прокинувся, ми вам раді повідомити, що сьогодні ми готуємо смачненький чизкейк. Що для цього нам потрібно, Аліса Іванівна? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Для чизкейку, звичайно, нам буде необхідно підготувати сир, його треба протерти крізь сито. Будь ласка, можете розпочинати. Хлопці, я вас попрошу перебрати полуничку велику від маленької. Добре, для того, щоб ми з вами могли прикрашати потім його і робити далі. Далі, ви беріть, висипаєте желе в посуд, і зараз ми його зальємо одною склянкою окропу і будемо розчинювати. Ви висипаєте желатин, ми його зараз зальємо перевареною охолодженою водою. Беріть, висипайте желатин сюди до посуду і заливайте склянкою води. Так, а хлопцям я раджу підготувати нам печиво. Його треба трошечки поламати. І невеликими порціями складайте у блендер і перемелюйте його. Добре? Будете висипати в цей посуд. Домовились? Так, дітки всі працюють. Виходить, да, у вас такого? Прямо такого. Посипаю такого, не бійтеся. Такого. Перетирайте. Щільніше ви притискуєте до сита, і він буде швидко перетиратися. Зрозуміло? Просто заливайте все. Все? Так? Перемішайте все. Так, нам треба, щоб була у нас така рівномірна крихта. Ще трошечки, щоб не було великих шматочки. Желе пересипайте, дай посуд. Все, його просто перемішайте, і хай він набрякає. І нам треба буде трошки пізніше. Так, повитрати поки свій стіл після себе. Витрати собі. Допомагає, тримаю. Так, ви все висипали? Так, висипаємо пачечку желе. Заливаємо желе склянкою окропу. І помішуючи, добре? Давайте будемо вливати, я вам допоможу. Зараз поставлю склянку, щоб вони опеклися. Бери ложку, тримай посуд. Тримай мисочку і ложка, помішуй, я в тебе буду вливати, добре? Давай. Виберіть їм поки що поламайте печиво тако на крихточки, щоб вони були краще швидше ламати. Крихшилися. Добре.
Отже, крихта в нас вже готова. Тепер ми до неї додаємо розтоплене масло вершкове, додавайте, вливайте. І беріть ваніль, додамо на кінчики ложки. Наливайте, наливайте, а ви заколочуєте, заколочуєте оце все, щоб крихта з'єдналася у нас. Так, на кінчики ложки давайте її наберемо. Так, і додамо до нашого, так називаємо, обережно тримайте ложечку. Дайте нам мисочку, бо ми до вас не дотягнемось. Додамо ванілінін, так, щоб у нас корж був дуже смачний такий, пісочний. Так, тримайте тепер, я вам даю цю форму. У нас є форма металева, ми зараз, наша завдача, цей корж сформувати по дну і по боковій стороні рівномірно, так? І потім ми його припечемо трошечки. Можна його не припікати, але треба більше часу охолоджувати у холодильнику. У нас немає такого часу, дітки, так? Ми вже хочемо їсти, так? Ви хочете вже їсти? Так. Тому ми його трошечки припечемо. 5-7 хвилин при температурі 230 градусів до золотистого такого кольору. І будемо продовжувати далі. Ми висипаємо у наш підготовлений посуд. А посуд не змащується? Ні, вона крихта жирна у нас, ми туди додали масло вершкове і взагалі печиво теж, що в собі містить жиру дуже багато. Тому у нас цього буде досить. Хлопці, дивіться, треба отако спочатку притискувати так, до стіночки, таки зробити як бортик такий гарненький. Так, і давайте всі так по коло себе тримайте, не посість, щоб було рівненько отако, бачите? Все? Ну давайте вже прибирайте ручки. Хочеш смачно готувати, треба сили більше мати. Я тут вже віршами заговорила. Дуже добре. Ви мене надихнули своєю працею. Бачите, дітки, які ви творчі діти. Так, отже, у нас вже корж готовий. Ми його тепер поставимо і припечемо трошки у печі. 5-7 хвилин до золотавого такого кольору, для того, щоб прискріпити цю всю масу, щоб вона не розсипалася при подальшому формуванні. Дякую вам, дівчинки, за роботу. Будемо чекати. А ми знову на нашій кухні і нашим помічникам вже просто от дуже-дуже кортить далі продовжувати. Аліса Іванівна, що робимо? Корж наш вже запікся. Подивіться, будь ласка, він такий золотавого кольору. І поки він буде охолоджуватись, ми приготуємо крем для чизкейку нашого, який буде складатися, звичайно, з перетертого сиру. Так, дітки вже його підготували, протерли, всипаємо його в посуд. Додаємо склянку крему кондитерського. Можна замість нього додавати або десерт сирний, або йогурти, або сметану. Ми додаємо крем. Робить ніжнішим, так? Масло? Більш, да, ніжніше, але там треба більше часу, щоб він застигав, ця маса застигала. У нас такого часу немає, тому ми будемо додавати крем кондитерський. У нас ніколи немає часу. Да, у нас дуже така... Тому у нас дуже швидкі рецепти. Компанія така весела, так, дітки? У нас немає часу чекати. Так, бачите? Бо вони з'їдять нас. Так. Слідуючий інгредієнт, ми додаємо згущене молоко, ми готуємо на натуральних продуктах, да, без цукру. У нас буде такий дієтичний десерт. Здається, можна далі не готувати. Так, да, вже готове. Вже все, все готове. Додамо ванілі, знову ж таки, щоб покращити смакові властивості крему. Це вже краще. Так, і хлопці, я вас попрошу підійти трошки ближче, так. Да. І ми цей крем повинні взбити. Тримайте, тримайте міксер. Давайте перевіримо міксер на холостому ході. Так, працює. Встромляємо, значить, вінчики. Тримайте, тримайте. Ви тримайте йому миску, щоб вона... Ось, підслизнулася. І взбиваємо
цей крем, да, розбиваємо до однорідної маси, по таку книсочку, щоб у нас ця маса з'єдналася, бачите, тако, крутіть. Трошечки вище піднімай, так, ось така посіночка. Збільшуємо оберти. І додаємо розтоплений желатин. Той, що ми на початку заливали водою, він вже розтопився, трошки охолов. Наша вже вбита, подивіться, вона така однорідна. Обережно. Малюється на поверхні, значить вона вже майже починає застигати, і ми можемо вже її переливати у форму. Так, отримане суфле ми з вами переливаємо у форму і можемо відправляти у холодильник для застигання маси десь приблизно на півгодини. Це буде вважатися готовою. Виливаємо весь крем. Миски. Обережно тільки всіх не відштовхуйте від мене. Так, тепер цю масу ми розподіляємо рівномірно по формі. Відправляємо у холодильник на півгодини. Дітки, дякую за роботу, будемо чекати. Отже, дітки, ми з вами вже залили желе, і наш чизкейк поки що підстиває і застигає до повного вже такого желеподібного стану. І ми з вами зараз зіб'ємо крем для того, щоб прикрасити поверхню. Вливаємо наш крем в посуд. Будь ласка, включайте міксер і давайте взбивати масу. Так, отже, подивіться, який у нас крем вийшов. Він таку має стійку масу, так? Ми зараз покажемо вам. Поставте поки що міксер під стіл. Подивіться, дітки, бачите, який він стійкий, тримає свою форму. І ми можемо вже з вами приступати до оформлення нашого торта. Зараз його принесемо з холодильника. І будемо прикрашати. Набираємо мішечок. Крем. Скільки нас з вами? Ану, порахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тому нам треба з вами що поставити? Квіточок так, щоб всім вистачило, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Будемо ставити багато, так? Дивіться. Пробуємо першу квіточку. Я вам показую, і потім з кожним ми з вами будемо робити по черзі. Добре? Мене я буду видавлювати. З
ставимо таку квіточку гарненьку, зрозуміли? Можна тримайте мішечок, ми з вами можна разом будемо ставити, добре? Давайте падаємо кару. Звісно, ми так з вами зробимо, все. Коли вже поставили квіточку, крем вже не давити, зрозуміли? Так, підходьте ближче, не спішіть. Давайте з вами, постійно треба, щоб крем був. Я не бачу, що ми з вами робимо, так, давайте. Тепер давайте з вами прикрашимо його зверху полуничками нашими, так? Давайте беріть, давайте кожний візьміть собі полуничку і поставте в квіточку, добре? Щоб всі поприймали участь. Будь ласка, так. Слідуючи, давайте з вами прикрасимо, ще у нас є такі листочки м'яти. Вона нам надасть більш такого аромату. Давайте ще присипемо цукровою пудрою такі полунички наші, да? Да, хто-то не вже. Краєчки засипемо нашого чизкейку цукровою пудрою. І будемо запрошувати наших любих матусь, так, до нас. Ось наш чизкейк вже готовий, і поки він не розтанув, давайте скоріше згадаємо, що нам було для нього потрібно. Для прохолодного чизкейку вам знадобляться печиво 300 грамів, масло вершкове 200 грамів, сир 500 грамів, молоко згущене 200 грамів, крем кондитерський 400 грамів, желатин 50 грамів, желе полуничне 1 пачка. Полуниця 300 грамів, ваніль та цукрова пудра. Наші помічники вже дуже хочуть спробувати, що вони приготували, тому ми швиденько з вами прощаємося. Хоча нам і сумно без вас цілий тиждень, але за тиждень у 9-й годині вмикайте телеканал «Миколаїв», ми вам скажемо доброго ранку, прокидайтеся, залишайтеся з нами, у нас як вдома.